Хочу повідомити вам, що 8 червня в облдержадміністрації на зустрічі з першим заступником голови ОДА і радником Юрієм Гуліком та Олегом Кужманом відбулася урочиста подія нагородження найкращих волонтерів, які допомагали впроваджувати систему ProZorro в Дніпропетровській області. За досить короткий срок, десь з серпня 2015 року, Дніпропетровській області вдалося вже, завдячуючи цій системі, зекономити понад 70 мільйонів гривень. Що стосується міста Жовті Води, то в місті Жовті Води ця система, депутати проголосували за неї, за її введення у грудні 2015 року. Почала вона активно діяти у лютому 2016 року, і за досить короткий термін вже вдалося зекономити близько 1 мільйона 200 тисяч гривень бюджетних коштів. Це десь приблизно було проведено 300 тендерів. З 1 серпня 2016 року вступає в силу закон про тендерні закупівлі, які будуть вже відбуватись також через систему електронних закупівель ProZorro, що дасть можливість Жовтоводській міській раді зекономити ще більше коштів, тому що те, що зараз йде по тендерам, воно йде поки що в обхід цієї системи. Що стосується самого нагородження, то для мене було несподіванкою, що це, ну, мене запросили як представника міста Жовті Води. Було несподіванкою, що нагорода є іменною, хочу її показати, але хочу зауважити те, що заслуга однієї людини тут аж ніяк не є, тому що впровадження цієї системи в місті Жовті Води – це в першу чергу презентація, це показ того, що міська влада налаштована на прозорість, на відкритість. Вона, йдучи на виборах, декларувала те, що закупівлі і бюджет буде максимально прозорим. Завдячуючи міському голові, завдячуючи секретарю міської ради, завдячуючи тим депутатам, які підтримали дане рішення, Жовті Води зараз є одним із лідерів у Дніпропетровській області по впровадженню системи, тому вважаю, що дана нагорода є не особистою, а є загальною для всіх наших причасних людей, які за цю систему голосували та покладали всі сили для її впровадження. Я впевнений, що найближчим часом подібний захід відбудеться в місті Жовті Води. Міський голова, я думаю, також буде нагороджувати наших міських активістів, які приймають участь у громадському житті міста, і саме по системі електронних закупівель ProZorro. Далі вже по системі ProZorro, я думаю, більш детальніше зможемо поговорити вже після впровадження закону з 1 серпня 2016 року. Дякую.